Рівно о 20:00 за київським часом всі дільниці на території України зачинили свої двері і почався активний підрахунок голосів. Не стала виключенням дільниця номер 531-179 при 5-й міській клінічній лікарні міста Полтава. Загалом на ній обійшлося без порушень. Станом на 10-ту годину проголосували всі 13 чоловік, порушень не виявлено. Про те, що вибори пройшли спокійно, стверджують і спостерігачі. Правопорушень на дільниці не було, все пройшло згідно з законом, тобто ми як спостерігачі всі наблюдали за процесом і правопорушень не виявили. Хоча незначний інцидент все-таки мав місце. Член комісії не врахував, що у лікарні знаходяться виборці не лише по 145-му одномандатному виборчому округу. Той, хто не належить до округу 145-го, мали право проголосувати тільки по багатомандатному округу. Значить, вони були повинні отримати один бюлетінь. Бюлетні ми признали 6 штук недійсними, а один бюлетінь засчитали. Цей громадянин віддав свій голос за Андрія Матковського. Щодо партій, то результати, занесені до протоколу, такі. По багатомандатному виборчому округу проголосовано. Я назову кількість проголосованих. Не там, де у нас немає голосів. Значить, політична партія «Опозиційний блок» – 1. Політична партія «Всеукраїнське аграрне об'єднання «Заступ» – 1. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» – 2 бюлетні. Політична партія «Об'єднання «Самопоміч»» – 1. Українська партія «Зелена планета» – 1. Блок Петра Порошенка – 7 бюлетнів. Всього на цій дільниці змогли здійснити волевиявлення 13 громадян України.